Повідомлення про пожежу приватного нежитлового будинку по вулиці Олегово поле 11 у Чернігові о 1:23 надійшло до оперативно-координаційного центру управління ДСНС України у Чернігівській області. Оперативно за викликом на місце пригоди прибуло два відділення рятувальників у складі 8 чоловік особового складу та 2 одиниць спеціальної техніки. Оперативними діями вогнеборці о 1:49 пожежу локалізували, а о 2:20 остаточно ліквідували та не допустили розповсюдження вогню на поруч розташовані житлові будинки та споруди господарського призначення. В результаті пожежі вогнем знищено покрівлю будинку по всій площі, пошкоджено перекриття та стіни на загальній площі близько 100 метрів квадратних. Ймовірно, причиною виникнення пожежі послужило необережне поводження з вогнем невстановленої особи.